Ну, якби у тебе не було так насрано в квартирі, тьоть, можливо, я б знав, куди покласти твою розчоску. Доброго вечора, ми з України, з вами пан Фалафель Грала та Дзій Видло, і ми продовжуємо грати в Unpacking. Нам лишилося допройти ще, здається, два рівні, дві квартирки, дві види апартаментів. Цю штучку ми ж вже проходили. Гра намагається мене обдурити. Ми тут вже були, не треба мені оцього. Резюм. Чи ми це дійсно проходили? Та тут ніби все насправді розкладено на свої місця вже. У нас і коробочок більше немає, давайте сфотографуємо це все. І будемо рухатися далі. Бо тут вже навіть нічого немає куди розкладати. То чому... Чому... Гра нас мучає? Все, клас. Так, не Far Cry. Таке іноді також тут трапляється. По заявкам багатьох. Треба продовжувати і закінчувати начате те, що користується великою популярністю, а саме Unpacking. Окей. Гра вирішила інакше, тому тепер ми дорозкриваємо коробки, хоча я абсолютно впевнений в тому, що ми з цим були розібралися ще минулого разу. Більш ніж успішно, ну нічого страшного, не завадить нам повторити, тим паче, що складно точно не буде. Але я все ще щиро здивований наглості гри, яка нам підкидає те, що ми вже проходили. Наскільки я знаю, нам лишилося пройти ще дві, в одній з яких невеликий спойлер для мене і для тих, хто не грав цю гру, ми ще поживемо одні, а потім з'їдемося з кимось, з ким я казати не буду, аби це було для всіх інтригою. Але наша героїня встигла поподорожувати і пожити де тільки могла і з ким тільки могла, і це був і чоловічок абсолютно мерзкий, з яким їй доводилося ховати частину свого минулого у вигляді диплому. І я нагадаю, що було тільки дві локації, два місця в квартирі, вітаю, куди можна було присобачити диплом. Це або в туалеті над унітазом, або, і це, в принципі, вважається як правильне варіація і правильна відповідь, або хіба що під ліжком. Так, а ага, у нас тут є ще рослини. У мене дуже дивне зараз відчуття, ніби і дежавю, а ніби і ні, тому що я точно знаю, що я це проходив, але мені здається, що я не все з цього бачив, тобто я взагалі не пам'ятаю, щоб минулого разу були рослини і були ці коробки. Але я також сумніваюся, що я міг би закінчити стрім, якби я не сфотографував все, що я приніс, і не розставив би все по своїх місцях. Тому дуже дивно. Ніби... Знаєте, як зі снами буває, коли ви ніби в своїй квартирі і все ваше, але все не на тих місцях, і меблі, і шпалери не ці, і point of view у вас ніби змінюється. От абсолютно зараз таке саме відчуття у мене. Дякую, пане. Да, щиро, до речі, не знаю, що я зараз розставляю. Ну, типу, з книжками понятно, але це схоже на якісь крашенки на Пасху.
Але можливо, це якась косметика. Да, до речі, треба адреснути певну частину фідбеку, яка була по минулій частині. Мені сказали моя дівчина і моя подруга, що речі, які я не знав, що це таке, це, до речі, це ноутбук, мабуть, все ж таки. Що це таке було у героїні? Це були, виявляється, не тапочки, а лівчик, здається, це називається. Пізніше на записі я додам, власне, фрагменти, де вони мені пояснюють, що це було, для тих, хто цікавий, щоб було підтвердження, тому зараз я зроблю паузу для того, щоб потім сюди на монтажі вставити їхні промови. Ось що говорила моя дівчина. Саша, це я, твоя дівчина. Ця штучка називається лівчик. А ось що казала моя подруга. Сашуль, це твоя подруга по онлайну. Це були не капці, а лівчик. Да, дякую. І, власне, якщо ви захочете, ви зможете передивитися в записі, де будуть вже ці підставлені коментарі з поясненням, що це за штучки були у головній героїні, яка вона постійно, які вона постійно возила з собою і ховала. Це, до речі, фільм «Челюсті», це я помітив. А це схоже на «My Little Pony»? Можливо. В такому випадку в неї дуже широкий спектр смаків, назвемо це так. Це доволі схоже на азійські фігури. Ну, тобто, це, очевидно, скоріш за все і є якась азійська фігурка, але асоціація номер один, яка в мене є з подібної атрибутики, це щось, про що я вже неодноразово розповідав, це Нецьке. Всі люди з ОКР, вітаю вас на моєму стрімі. Два ринка спало, да. Там просто дуже довго треба крафтити зброю, ну і ще дуже довго терпіти цю абсолютно галіму і жахливу гру, в яку можуть грати тільки люди, у яких немає або Nintendo Switch, або просто фантазії і смаку. Ліфт. Да, дякую. Ну, як би вони казали, я повірю просто. Вірю, я повірив. Anti-Hero. Це схоже на трек моєї улюбленої співачки Taylor Swift, там, де вона співає It's me, I'm a problem, it's me. Ну, це про мене. Тут для аромату ми помістимо трошечки апельсинчику і лайму також. Можливо, ми зараз беремо світлофор, я дуже щиро на це сподіваюся. Да, лівчик на олівчик, дуже подобається ця фраза. Так, а що у нас це Inglourious Basterds? Я не можу, чесно кажучи, розпарсити, який це фільм, але ми поставимо сюди його до книжок. Тут місця більше немає, тому ми складемо все. Ні, це до нашого світлофора. Жовтий, зелений, рожевий, все правильно. Скільки ж у неї дисків, блін, цікаво. От я пам'ятаю раніше, коли була ера, епоха фільмів на DVD та на CD-дисках, то, звісно ж, перший час я їх купляв в таких стихійних ринках. Давайте кудись на більш видне місце поставимо, наприклад, сюди. Там, де були, знаєте, оці підбірки 10 фільмів з Леонардо Ді Капріо. 5 з них хороші якості, 3 камріпа і обов'язково ще 2 з одноголосим перекладом якогось там, я не буду казати навіть кого, але якогось руського ентузіаста. З них ти хотів подивитися тільки 2, ще про 7 ти не знав і від одного просто хочеш ригати. Що це взагалі таке? А, я думаю, це чистілка для взуття. Окей, я це я можу зрозуміти. Ну, вона має бути біля входу. І потім, коли я вже перейшов, так мовити, на ліцензію. Клас. Я купував зазвичай ці диски з фільмами виключно по акції, бо, ну, типу, я не магнат, не мільйонер. Але ви можете допомогти мені стати їм. Для цього є Донателло і Дяка. Залишайте свої гривні. І я взагалі скоро розбагачу, зможу купувати собі, мабуть, блюрей. Так чи інакше. Я купував
виключно по акції і зазвичай в магазині джем в мережевому. Мені здається, зараз цієї мережі вже не існує як такової. Але раніше вона існувала, і я коли приїздив до друзів в Дніпро, обов'язково йшов туди і обов'язково купував собі всі фільми, які є по акції, орієнтуючись зазвичай не на те, чи цікаво мені подивитися цей фільм, а чи знаю я а акторів з нього, б чи є на ньому акція. Тому фільми, які мені щиро подобалися і які я щиро хотів подивитися, я ніколи в житті не купував. Але я маю фільм з Робертом Грінтом, де він там щось там з підлітками якимось, але не Гаррі Поттер. Якесь інше кіно, драма, можливо. Для мене Роберт Грінт — це все ще актор найбільше і найкраще відомий завдяки серіалу про Сервант, власне, яке все, що відбувається в цій грі Unpacking. Чудовий серіал. Шеймалана допомагає налаштуватися. Олівчик. На готовку і на таке інше. Дуже раджу подивитися всім, хто ще ні, а краще, якщо ви готуєтеся до того, щоб стати папою чи мамою, папом, ні, чекайте, татом, я заплутався в тому, як відміняються слова. Можна вважати, і я думаю, що будь-який фільм з Леонардо Ді Капріо старше, ніж будь-яка його дівчина. Якщо дівчина, безумовно, ще актуальна. Бачите, антихіро. Все ж таки, вона дійсно фанатка Тейлор Свіфт. Я захоплююся нашою героїнею. Вона з'їхала від Челікса, стала слухати Тейлор Свіфт. Ну, все ідеально. Role model. А можна вдягнути на монстриків? Не можна. Ну і все. Так, це цигар... Ні, це носки. Носки, хорошо, шкарпетки. Знову ж таки, у мене є дуже стійке враження, що половину з цього я вже виконував. Я не розумію, чого половину з цього я бачу вперше. Що сталося? В який момент гра перейшла до тролінгу мене? Дуже несправедливо. Ну, але принаймні, головній героїні тепер є де жити. Вона може слухати музичку. Навушники ми приберемо якомога далі. Це ж не те, чим треба користуватися щодня, правильно? Так, це схоже на набір для бамбукові оці штучки, які ви розкладаєте, на які ви потім кладете суші, якщо ви серед тих людей, хто не їсть їх вделкою, як робить мій тато кожен раз, коли я повертаюся додому і пропоную йому це градусник. Це не градусник, сука. Ну, буде градусник. І пропонуємо спробувати. Він зазвичай просто бере виделку, наколює туди ролину і другу, іноді макаючи це в соєвий соус, зазвичай не роблячи таких зусиль. І все. І такий, ну, клас. Далі буду наврачувати сільодку і все. І я не те, щоб його засуджував, бо чим більше я старішую, чим старішим я стаю, тим більше я розумію, що сільодка — це obviously імба, але я не можу ні в якому разі відмовитися від ролів. І це забавно, бо раніше я їх прям щиро ненавидів. Я думав, що це не те, щоб їжа людей якогось іншого класу. Це не про те, що я вище за них. Це просто про те, що я не розумів їхнього приколу. Тому що я пробував тільки в дешевих мережевих штучках, виключно Каліфорнію і... У нас там є ще з найдешевших, найочевидніших варіантів — Філадельфію. І завжди думав, що це просто безсмаковий рис. А сам по собі соєвий соус зазвичай там також найдешевший і далеко не смачний, тому я думав, можна просто рис сварити такими темпами і, не знаю, якусь рибку поїсти, сісти ще кудись можна. Але так, щоб прям
замовляти, мені завжди було дикою цією ідеєю. Потім мені друзі показали і розказали про концепт гарячих суші. Вони стали значно цікавішими для мене, і друзі, і суші. Тому я їх полюбив більше, і друзів, і суші. Згодом я ще спробував, і зараз це, мабуть, мої улюблені суші, в яких є креветка, і не просто присутня в якості начинки, а ще й з оцим, знаєте, запеченим хвостиком, який стирчить з зазвичай двох крайніх ролів в наборі. Сука. І це прям імба, це те, що я завжди хочу і завжди беру. І зазвичай я забираю ці дві крайні ролінки собі, тому що вони для мене найсмачніше, що є в цьому наборі. Або з червоною рибою. Причому я розумію, що якби це не було в ролі, іноді я би це не їв. Тобто іноді там є такі набори чогось супер, навіть гіпер, я би вимовився, майонезного. А майонез я взагалі не переношу і не їм останні роки 4. Але коли це в ролі, я такий, ну це піща богів, це те, що мені треба, це найсмачніше, що може бути. І мені це треба всвіювати прямо зараз. В ролі кого? В ролі Леонардо Ді Капріо, звісно ж. Стосовно питання Кевіна Макалістера, ну, я не знаю, мені здається, що вона може залишитися одна вдома, враховуючи, скільки у неї іграшок, і що є чим зайнятися. Але це не ті, мабуть, іграшки, якими зазвичай займаються в її віці, втім, я її не засуджую. У мене самого вдома були іграшки років до 18-ти. Типу, м'які на шафі всюди. Їх було безліч, їх було дуже багато. Їх було надто багато для віку більше 18 років. Мені здається, вони були, можливо, навіть до 20. Але потім я зробив ремонт, і я такий, ну, тепер я дорослий. Не те, щоб я до цього ними грався, але вони просто були на показі у мене, і це, не, мабуть, не те, що особливо приваблює людей, які приходять до мене в гості. Але, на щастя, до мене ніхто не приходив в гості, тому мені не було так, щоб соромно. Я просто такий, ну да, мені 20, в мене іграшки на відному місці, в чому проблема, я не знаю. Так воно і є, так і виглядає квартира дорослого чоловіка. Чи є в мене іграшки зараз? Є, але вже іншого типу. Наприклад, Funko Pop. Одна є, і то тільки тому, що я її виграв. Спеціально купувати я не готовий, тому що в якийсь момент я зрозумів, це ж для посуду, правильно? Що я все ж таки за екологію і за те, щоб zero waste і всі ці справи, тому на що мені витрачати свої гроші? Це не для посуду. На те, що немає ніякої користі. І на те, чим я не буду в житті ніяк користуватися. Ну, типу, я не витащу іграшку з Funko Pop набору і не буду такий, Тоні Старк, круто. Бо Тоні Старк — це хуйлан їбаний, я його не переношу. Тому що дорослі хлопчики люблять тільки DC. От у них дорослий гумор. От Дедпул! Але в якої церкві поп? Ну, католицький, Hot Priest, звісно ж. Це єдиний поп, якого ми тут можемо шанувати. Слухайте, у неї прям все більше і більше речей. Навіть терка у неї більше, ніж половина утварі, яка тільки є. Хоча, з іншого боку, навіть коли я переїздив в попередній раз з однієї кімнати, яку я знімав, в квартиру, я був впевнений, що в мене небагато речей, тому що, ну, об'єктивно, я живу просто в кімнаті. Я не займаю весь простір.
Але коли мені довелося таскати все з собою, здається, протягом 3 днів, і навіть з допомогою друга з автівкою, я поняв, що переїзди — це завжди щось, що здається надто легким, і не треба довіряти цій думці. У цьому першочерговому спокою, який каже тобі, що «та все нормально, зараз складемо, проблем не буде». Проблеми будуть. Це гарантовано, це 100%. Не може такого бути, щоб їх не було. Типу, у тебе 100% буде так, що тобі не вистачить коробок. Тому з попереднього переїзду я майже жодну з них не викинув. Я їх всі дуже обережно склав одна в одну і помістив на... Думайте. Помістив на балконі. І вони тепер чекають наступного переїзду. І мені здається... Ну, мені не здається. Я впевнений, що окрім цього я додав ще парочку... коробок. Парочку, читай, штук 10-15. Блять, що це? Це для сільодки? Хорошо, хай буде тут. І вони також чекають свого часу, бо в мене речей ніби стало більше. При тому, що я й одяг не те, щоб часто це вдягаю, мені здається, з мого гардеробу, який, знову ж таки, не те, щоб великий, я не звик витрачати гроші на себе, тим паче на щось, що стосується власного одягу. Бо для мене головне, щоб а, воно було дешевим, і б, мені воно подобалось на мені. Типу, мені не треба щось гіпер дороге, цікаве і брендове, мені достатньо, щоб воно виконувало функцію одягу і зігрівало мене, чи просто приносило комфорт. Але так чи інакше, я розумію, що речей багато, і навіть цього невеличкого скромного набору я користуюся, мабуть, відсотками 5, можливо, 7. Да, перевізти коробки завжди можна влаштувати. Так, я абсолютно впевнений, що це... Спочатку я подумав, що це штучка для кота, ну, типу, в якій переносять. Але зараз я розумію, що це, мабуть, неправильна відповідь, бо це якийсь надто маленький кіт. Це може бути мікрохвильовкою, бо ось мікрохвильовкою. А можемо щось з нею зробити, якось її поклацать, потицять. Можливо, її можна підключити до розетки? Блять, ну йди нахуй. Але це не штучка для кота. Я все ще не знаю, що це. Пароварка? Ну, ні. Бо вона маленька для пароварки. Пароварка, зазвичай, доволі велика. Вона точно має бути більше за мікрохвильовку. Літрів на, не знаю, 5-10. Це виглядає як якась штуковина, яка робить закриті тости. Це навіть на грильницю не схоже. Ну, типу, це толкучка для того, щоб читати книжки Карлоса Кастаньєди і розтовковувати гриби. Оце, скоріше, схоже на пароварку чи на соковижимачку. Я не пам'ятаю, як ця штука називається, вона була у моєї бабусі. Що це, блядь, таке? Типу, я був впевнений, що це для посуду. А це, може, для взуття? Ну, це не для ванної, хорошо. Що це? Може, це... Блядь. Хорошо. Це не місце для лампи. Дуже дивно. Окей, ну значить це буде для настольної тумбочки. Правильно поняв? Правильно поняв. З ноутбуком... Це, ну, в принципі, ноутбук може лежати де завгодно. Він же універсальний. Він підходить для будь-якої локації. Ну от все, на столі вчать уроки. Все класно, все підходить. І мені також подобається, як багато хто щиро думав, що... Я тягну приколи, чи я намагаюся зробити вам боляче, коли я неправильно розставляю предмети. По-перше, це правда. По-друге, це неправда, бо я щиро не розумію, що це таке у десь 80% випадків. Я бачу ці речі вперше в своєму житті і, скоріш за все, в останнє. І я щиро не розумію логіку цієї дівчини, чи вже жінки на даному етапі. Я не знаю, де вона це може зберігати. Окей, тепер, якщо це
правильно стала в вітальній кімнаті, у мене з'являється думка, що це, можливо, якісь палички романтичні, які треба зажигати, і вони для того, щоб створювати атмосферу приємну, благовоння, так звані. Слово благовоння, до речі, що з ним не так? Чому воно існує? Ну, горщики, окей, вони мають стояти десь там, де квіти або в ванній кімнаті. Там, де їм ніхто ніколи не скористується. Хорошо, не тут, блядь. І не тут. А де? В кабінеті? Давайте поставимо їх сюди. На кухні? Блядь, да у тебе немає стільки кімнат, щоб я знав, куди їх запхати. Типу, їх навіть на вікно. Якщо б у тебе був балкон в цій квартирі, ми б вирішили всі проблеми на раз. Типу, все, що не треба, все, що ми не знаємо, куди ставити, ми несемо куди, як каже Ектор Хіменес, браво, біс, на балкон. А тут, куди я ці горщики маю впіхнути? У тебе є і так дохуя рослин. Це, до речі, ще одна фішка мене. У мене на моїй квартирі в Нікополі горщиків зазвичай в рази більше, ніж квітів. А квітів у мене також дохуя. І, типу, це навіть не квіти, це просто рослини. І в 90% випадків це рослини, в 95% випадків, я навіть готовий сказати так, це рослини, які я посадив сам. І зазвичай це не просто рослини, а, типу, що ще я з'їв, а потім що я ще посадив. Типу, авокадо, типу, апельсину, типу, гранату, типу, хурми, типу, що там ще було? Помідори. Ну, помідори це з насіння були посаджені, тому не рахується. Також там була безумовна ялинка, вона не прожила надто довго, але вона встигла пустити додаткові, хотів сказати, листочки, гілочки з, блядь, з голочками. Це від творців шоу «Голі та смішні», нове шоу «Гілочки з голочками». Так. Що це таке? Давайте ми спробуємо розібратися. Так, по-перше, що таке хамса? Я знаю, що таке самса. Я знаю, що таке хамло. Я знаю, хто такий Хасан. Це челік, у якого є смачний фалафель, який взагалі не має нічого спільного з оригінальним фалафелем, але це смачно. Сушилка для посуду. Нагадаю, що я вже так думав. Я вже ставив її на кухню. І як виявилося, тут їй не місце. Давайте їх поставимо. Хорошо, давайте послухаємо вас і поставимо це сюди. Там, де має... Хорошо, ви були праві. Питань нема. Дякую. Все добре. Видихайте. Це спокійна, релаксуюча гра. Я не розумію, в чому проблема. Це все на своїх місцях. Мені здається, що можна було... Я десь читав, що можна щось наклацати і зробити з мікрохвильовкою, якщо її поставити на правильне місце. Я був впевнений, що це правильне місце. Давайте її передвинемо. Правильно, на підлогу. А тепер можна поклацати? Ну і ладно. Ну і не треба. Так, що тут у нас ще не співпадало? Знову ж таки, ця штука, вона мала бути чистилкою для взуття. Вона виглядає як щось, куди ми... Да, дякую. Абсолютно правильно. Я повністю підтримую. Будь ласка, мені треба голосування прямо тут і прямо зараз, для того, щоб ми знали, кого з вас банити. Це схоже на штуку, в яку ти вставляєш взуття, поки воно на твоїй нозі. І воно тобі прочищає або підошву, або, як це називається, штука над взуттям, надошву, очевидно. Грунт для рослин. Це не виглядає як грунт для... Окей, можливо. Можливо, виглядає. Окей, дякую. Китячий пісок. Це, скоріше, пісячий кіток. Але грунт для рослин нам вже підійшов, тому ми його поставили на місце. Я здивований, що у неї, як у людини, очевидно, стильне, ну, типу, подивіться на всю цю красу, яка лежить на своїх місцях, немає гачочків для головних уборів. Це дуже дивно. До речі, я нещодавно
буквально сьогодні вночі дізнався, що є один з модів додаткових для анпакінгу. То сушилка, бля. Дякую. Дякую за донат. Дякую за підказку. Сушилка, поняв. На щастя, ми з цим питанням вже розібралися. Да, є один мод, який змушує тебе поставити все не на свої місця. Це, типу, головна вимога. Ти не можеш пройти рівень, поки все не буде розташовано не там, де треба. І мені здається, що я просто вже граю в цей мод. Сам того не знаючи. Але я бачив, як люди прям горять від того, що у них абсолютно все на екрані горить червоним, але вони не знають, що робити далі і що треба куди розмістити, щоб це зупинити. Також є мод, який дозволяє тобі поставити все, куди ти, блядь, захочеш. Дякую. Дуже приємно. Як завжди, підписники такі добрі, такі милі. Стільки підтримки. Дуже приємно. Так, ну це сейф. Все логічно. Це джунса. Як у блогерів, які підтримують Юлю Вербу. Так, що у нас тут ще на своєму місці? Розчоска. Ну якби у тебе не було так насрано в квартирі, тьоть. Можливо, я б знав, куди покласти твою розчоску. Але ж ні. Ти ж не можеш навести порядок і розкласти все по своїх місцях. Треба ж, блядь, жити в цьому срачі. А мені потім це все розгрібати, капець. Це ще місця не вистачає, то за що? Класно. Ну, о, давайте сюди. Сука. А можна другий поверх скласти з цих речей? А можна сюди? О, я забув, що там є додатковий шкафчик. Можливо, це магніти. Хорошо, давайте я одразу передбачу всі ваші ідеї. Минулий раз це були магніти, цього разу це не магніти. Ну, але це щось з кухні, я правильно розумію? Це схоже на оці штучки, знаєте, тут же у мене зібралася виключно чоловіча аудиторія. Це схоже на ці штучки, які лежать в писсуарах. Для того, щоб струя не розприскувала, ніколи, до речі, не розумів, в чому цей прикол, просто сходив в туалет класа унітаз, і нічого не буде розприскуватися. Сядь, з тобою нічого не станеться, Челікс. Мікрохвильовку на холодильник? Are you crazy? Мікрохвильовку на холодильник? Хорошо, давай. Давай. Ми як Джокер, ми просто любимо хаос. Деякі люди просто люблять дивитися, як світ горить у вогні. Ну це жахливо. Я не думаю, що вона зі своїм зростом зможе доставати до холодильника. Знову ж таки, я не знаю, якого вона зросту, але статистично жінки нижче в соціальній касті. Тому я не думаю, що вона просто дотягнеться. Ну це об'єктивно незручно. Якщо ти будеш доставати борщ, який ти розігріваєш, то ти просто нахуй обільєш себе гарячим борщем. А поки вона живе сама, з неї ніхто його навіть злизувати не буде, тому... Ні, ну це неправильно, я не можу це зробити. Це жахливо, це злочин. Так не може і не має бути. Ні, ми засуджуємо. Да. Ну, типу, у нас в моїй квартирі певний час... З вами знову злий репрезентник. У нас певний час мікрохвильовка... була розташована доволі високо. І вона була над холодильником. Вона була на холодильнику, мені здається, навіть до того, як він не зламався. І це було супер незручно, бо ти дійсно постійно розливаєш все, що розігріваєш. Сорі, я сьогодні прокинувся, як Вова зі Львова. Пізно. І ти навіть не помічаєш в більшості разів, де ти і що пролив. І коли ти через півроку стаєш на стульчик, щоб подивитися
щоб просто дістати цей йобаний борщ нарешті. Ти також помічаєш, що там у тебе вже пролиті і просипані макарони. Та де, блядь, де цей унітаз? Що в тебе там розсипані макарони, гречка, і що там, в принципі, вже є якась нова цивілізація? Сьома. Вітаю. І тобі там вже, в принципі, немає що робити. Там люди вже живуть своє краще життя і ще й оренду не платять. Східники, мабуть. Стіни вимазані говном. Так, ця штука все ж таки не для сейфа, хорошо. А що це? Ну, я підозрюю, що це щось з особистих речей, тому це має бути в спальні. Проблема полягає в тому, що в спальні немає місця. Знаєте чому? Тому що вона, блядь, не може нічого розставити нормально. І живе як твар. Сорі. Дякую за поради. Був би радий їх прочитати вчасно, але я їх прочитав їх зараз. І, ну, і можливо, я і знав, але я не знав. Да й до того ж, як би це мені допомогло. Але я пригадав, що у нас тут є полиці, куди ми можемо все це поскладати. Проблема в тому, що воно не поміщається. Тому ми будемо потрошечку їх розбивати на менші кучки і складувати таким чином, щоб все вмістилося. Це слогани цієї гри і групового сексу. Я здивований, що оця штуковина, яка я все ще маю абсолютно впевненість, що це термометр на своєму місці. І що її не можна повісити на стіну. Давайте ми просто перевіримо, чи можна в інших кімнатах це виправити. Можливо, на холодильник. Ні. Ну і ладно, хай буде, де буде. Так, тут у нас ніби все на своїх місцях, все клас, все добре, ніхто не переживає, всі довольні. Чат просто плюсує і каже, вау, ти не перевершений, це все розклав. Я вдячний вам, це дуже приємно. Так, ну рюкзачок, ну давайте тоді біля виходу, можливо, вона завжди на поготові, можливо, її звуть Дора the Explorer, можливо, вона Дора the... Mozilla Firefox, я не знаю. Ну і куди ми тебе покладемо? В туалет? Ні. Можливо, це просто рюкзачок з особистими речами і предметами гігієни. Окей, ну у нас тут просто вже не лишилося місця, тьотя. Пісиш. Окей, це не варіант. Нам треба... А, у нас тут є ще вільні місця. Хорошо. Погано. Чи можемо ми рюкзак покласти в цю коробочку? Тобто мені все ж таки доведеться перекордувати речі. Клас. Ми прям впоралися з усім. Класно. Травмуючий досвід. Давайте не будемо провоняючих бабусь. Я legit тепер думаю, чи була у мене бабуся, яка воняла. Я ніби вчасно їх закопували. So glad for all that wardrobe space now. Коротше, дуже задоволена тим, що у гардеробній тепер є стільки місця.